24 липня у селі Ключарки відбулося позачергове засідання 22-ї сесії 7-го скликання. Зустріч розпочали з питання, яке найбільше турбує не тільки депутатський склад, а й всіх жителів села. Мова про добровільне приєднання територіальної громади села Ключарки до ОТГ міста Мукачева. Ви знаєте, що в нас пройшли всі процедури обговорення. Скликано було громадськість, де було заслухано їхні пропозиції. Ви до мене звернулися ініціюванням цієї сесії в зв'язку з тим, щоб дати виключно чітко, конкретно питання. Приєднання до Мукачева або не приєднання. Сільський голова каже, приймати рішення за або проти депутати самостійно не беруться. Тому організували голосування за участі всіх жителів села Ключарки. Громада мала час прочитати, визначитися, зважити всі пріоритети. Ну і після обговорення, після здачі опитувальних листів депутатами, донесено було до сільської ради, оказалося, що 900 громадян проти, 300 за. Чи то дивний збіг обставин, чи то й справді відмова приєднуватися вплинула на подальший розвиток справ, можна тільки здогадуватися. Однак сільський голова розповідає, одразу ж після голосування до неї надійшла інформація, яка змусила волосся стати дибки. Приходить до мене керівник товариства АВЕ Кабай Володимир Володимирович та й каже: «Зоряна Павлівна, поясніть мені, будь ласка, таку ситуацію. Що трапилося, що мені сьогодні позвонили з полігону і сказали, що сміття села Ключарки не буде сьогодні прийнято на полігон?» Ну, я трошки не зрозуміла. Я почала дзвонити заступнику голови адміністрації позвонила, який розводив руками і каже: «Та не може бути, бред». Голові районної ради, який пообіцяв також вирішити питання. Добре, до кінця робочого дня, так мені конкретно і не надали відповідь, чого не є. Ну, так, ну, нібито треба задуматися громаді. Щоб врешті-решти в цьому питанні розставити всі крапки над «і» і прийняти рішення найкращим чином позначилося на добробуті селян, на засідання сесії запросили радника з питань децентралізації. Це село, яке має 200 тисяч гривень, заробляє, воно, в принципі, не спішить об'єднатися, бо воно 200 тисяч заробляє. Але якщо ви тільки по ПДФО даєте 3,2 мільйона, то вам є про що поговорити. Із закликом про приєднання до Мукачівської ОТГ перед своїми односельчанами виступив депутат Мукачівської районної ради Володимир Фех. Та з відповіддю сільські обранці не барилися. Ви несете відповідальність за стан у селі. Шановні, ми хочемо відмовитися від надання кращих медичних послуг нашим пенсіонерам і всім. Це Мехрович, що нижче не підеш, відкроєш двері, бо взятку не взяли. Люди добрі. Ну наша такої? Ось що говорить? Наша такої говорить? Та недовір'я, не до кого. Наша такої говорить? Бо я так знав. Наша такої говорить? Та так є. Вислухавши різні думки щодо ситуації та ще раз детально обговоривши всі переваги і недоліки такого приєднання, депутати Ключарківської сільської ради прийняли одноголосне рішення відмовити у добровільному приєднанні територіальної громади села Ключарки до ОТГ міста Мукачева, тому що не бачать жодних переваг від приєднання до міста.